Сьогодні ми йдемо в гості до мольфарки, яка живе високо в горах, на Гуцульщині Верховинського району, до Марії Цвілінів. Вже приїжджало багато різних журналістів та запитували про майбутнє. Насправді ж, чіткого майбутнього нашого не знає ніхто, тільки Бог на небі. Проте в цілителів та людей сили все ж бувають віщі сни та видіння. В одному з видінь Марія передбачила цю ганебну війну та повномасштабний напад росіян. В цьому відео Марія поділиться передчуттям, коли закінчиться весь цей жах та ми заживемо в мирі, злагоді та гармонії, а також поділиться своїми молитвами, якими вона молиться кожного вечора за те, щоб в країну прийшов мир. Щоб підтримати наш канал, обов'язково підписуйтесь та пишіть коментарі. А хто має можливість, то можете підтримати і на Патреоні, або ж на карту Приватбанку. Я від 18 років займаюся. А мені 4 грудня минуло 86 років. Та ви що, пані, ви дуже добре виглядаєте. Ой, виглядаю. Мене ще Бог дяже, що я людей виросла від усякої біди, а від алкоголю. Пані Марія, хто вас навчив це робити? Хто вам передав свій дар? Ну, це в мене то була така жінка, Настяка, що пару років вона мене, та й сам від Бога мати ще талант. А звідки вона була родом, Настя? Звідси? З Косовського району. А слабості. От, наприклад, зливав мене якийсь чоловік виск. Заріччя. Та висипалося, що така се до нього слабість підкрадає, що може загинути. То я йому кажу, він каже, у вас є звати? Я кажу, Марія. Ну, каже, я все таки чую. Дуже здоров, що я не відчуваю. Я кажу, послухайте цієї баби, підіть зробіть обстеження в лікарі. Пшов то на правій нирці онку вже друга, ще метастази не пустила. Якби не виск, вже би поховано. Та зробила операцію, вихід. Правда, привісила, де мені могла речта, шоколаді. Без грошей. Це дуже оберіг. Це такий, наприклад, Пасха, майте ви з собою, їдете ви в автобусі або в машині. Перекидаєшся машину. Людей побило, вас їх тіня гарантує. По роботі, що ж у вас легко в цій пасочці, або, наприклад, начальник, ви на роботі маєте начальника. Ви ж по темі, що вас хоче з роботи зняти. А ви цієї пасочки, кусочок у мене, той, котра перший порив до начальника, переступили праву ногу, та я до вас з січаною паскою, а ви до мене з любов'ю, з ласкою. Як вижену до вас з роботи, плюнете мені в лице. Та й все ресочку. Як ви кажете, за кожну людину ви молитесь 12 разів, так? Так, увечір. Сьогодні там подушечку. І ви записуєте людей? Ні, так? Я все так записую, та й все, що раз я помолю ручку, бо я не можу, мені вважає 90 років. І ви якоюсь особливою молитвою молитесь, та примівкою? Отче наш, Богородицю, вірую на Сіянський горі. Кого молитву ви порекомендуєте людям кожного вечора? Найдорожча молитва вірую. Найдорожча вірую. Так. Вірую в одного Бога. Отце всього держителя, творця неба, землю, ведоме, неведоме, кроме одного Господа Бога Ісуса Христа, Сина Божого, водінеродного, Отця рожденного, несотворенного, водінешушного, оцемлено, собежено, з'їля, чоловік нашої раді, що шарче, що небес, оплатившись із Марії, дівися розп'яттю за нас при Понтійці Пілаті, погребеною у третій день пописався у ошерцю на небеса сидячою, водясною, градушою, суславою, живих і мертвих, Боже у царстві, не буде кінця у Духа Святого, животворящого, Отця і Сина Сходящого, з Отцем, з Сином, суславимо, благолавшого, пророків, уєдиную, святую, апостольську церкву сповідую. Водяно хрещеного, богославленого, гріховчаї воскресеної, живих і мертвих, будущого, у віки віком, амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Це така слава Отцу і Сину Святому Духу, нині пресної, віки віком, амінь. Уже. Оце найдорожча молитва. Та я це молюся за. Побачив, що я буду, бо я так, увечір зараз, бо я увечір помолюсь за тебе за 3-4 рази, завтра так, аби 12, я помолюся на тебе за 30 разів. І ти маєш відчути добре, так мені подзвониш. Пані Марія, розкажіть, яка це вода правильна? От правильна вода у велике свято або в неділю набрати до сходу сонця, десь у 4-й годині рано. Закрутити, кинути під подушку, переспати 3 ночі на тій воді. То де ту воду вибрати, нема куди їхати, хоч би вона стояла тиждень-два, то вона правильна. З того воду до мене. Ото де. Дякуємо. Москалі там. Москалі, а не росіяни. Президент у нас дуже добрий.
Зараз особливо. Особливо треба заняв Бога просити. Я вам би показала, я з мене там першу ясу заняв вже 80 разів помолила. Собто молю рясочку. Дивіться, не кидає, бореться, мотається за людьми. І не тікає нікуди, нічого. Зараз мало хто розуміє, наскільки важко зараз владі так, та й президенту. Найважче. Дуже важко, надзвичайно важко. Це що, це не шутки тепер. Він переживає. Думаєте, що він спить весело або що. То я не може йому їстися не хоче з такого горя. Але державу не лишає, нікуди не тікає, бореться за людьми, мотається, аби було добре. І мені здається, що він навіть перестане, що все буде добре. Ви шляхте за депутатів, за Зеленського. І треба було просити за Путіна, аби йому Бог дав розум такий, аби він цього збувся вже, аби він людей не вбивав. Аби він, бо він виграти війну не годен. Не годен? Ні, не годен. У новій нашій побуді, але мені здається, що довго не буде, що вона у червні скінчає. Думаєте, що в червні закінчиться, так? Десь так, я думаю. А от чи були у вас якісь взагалі віщі сни про цю війну? От що ви відчуваєте? Було у вас, знали ви, що буде ця вся війна? Я здивувала, коли звик, я все казала. Чоловік здивовився, яка у Путіна ударище війна буде. Яка він несе, я не вірю, це ударив. Падало, що ударив і ударив. Напав на Україну 24 лютого. Таки напав, бачите. Так, напав. І що він понищив? Тисячі людей вибив. 10 мільйонів виїхало. Що біженці? То у нас тут біженці є. З Дніпра. 3 чоловіки є. Та є одна жінка, та й хлопець 12-річний. Але вони кожен день сходять, увечері десь у 10 приходять, у 11. І от як ви думаєте взагалі, що після цього всього відбудеться? Вже всюди в світі росіян презирають. Але якось далі треба жити. Який ви бачите шлях миру? Взагалі, чи можливий мир? Мені здається, що після цієї війни, що все це наладить, що все буде добре. Але здається мені, що є якась така держава, що як Путін зачепить, то так уб'ють, що лише у Росії камінь. Що можуть знищити Росію геть. Може знищити, може розпастись Росія, може, правда? Отаке, може це розпасти Росія, отаке. І ви лягайте спати, майте казати, сонце з хати, місяць до хати. Матінко Боже, я лягаю спати. Матінко Боже, я твоє дитя, бережи мене на все моє життя. А як устанеш рано, маєш казати, ангелю, хранителю мій, все при мені стій. Рано, вечір, день, ночі, будь мені допомогти. Будеш дуже мені вдячний, побачиш.